Робота – це місце, де ми проводимо велику частину свого життя і справжнє щастя для людини, коли вона знаходить в ній задоволення та своє покликання. Як, наприклад, для режисера телеканалу «Миколаїв» Тетяни Колесніченко. Вона випадково потрапила на ТВ завдяки одногрупниці, яка тут працювала. Я якраз сиділа вдома з маленьким дитином. Вот, и она мне говорит, ты не хочешь прийти работать на телевидении? Я понятия вообще, что такое телевидение, отсутствовало, конечно, напрочь. Ну, помощником режиссера, думаю, ну, куда-то надо ведь выходить на работу уже, так бы время поджимает. Я пришла сюда, это было в 1977 году, 1 апреля. Совсем не 1-апрельская шутка. Вже 40 років Тетяна Михайлівна працює саме тут. Вчитися абсолютно всьому довелося з нуля, але робота помічником режисера їй сподобалась. Через кілька років їй запропонували стати вже режисером новин. Новини – це вже зовсім інший виток і зовсім інші обов'язки. Ти вже режисер, ти працюєш за пультом. Досвідчений режисер каже, що особливо полюбляє художні проекти, але життя розпоряджається по-своєму. Як іронія судьби, от я постійно повертаюся в новини. Я працювала на новинах багато років. Потім вже наступило час, коли я перейшла працювати на «Новий день». Це програма у нас, яку смотрять, мабуть, всі наші телезрителі. Це утренній блок програм, який, так сказати, будемо говорити, така немножко розвлекательна. Ну, а зараз, ну, може бути, в силу якихось сложившихся уже обстоятельств, я знову працюю на новинах. Звісно, телебачення задає свій темпоритм. Швидкість у всьому та напружена праця. Тут намного все сложнее, может быть, в какой-то степени, потому что все должно быть оперативно, и тут же с колес приехали со съемок. И работают, конечно, сейчас очень много у нас молодых ребят пришли, коллеги, которые, я так думаю, внесли такую живительную струю вот, в нашу работу. И работать, конечно, с ними интересно. Это то, что, так сказать, нравится. А работа, естественно, нравится. Думаю, вот я многие, допустим, ну не многие, наверное, есть категория людей, которые думают, вот идти на работу так не хочется. А вот мне всегда хотелось и хочется и сейчас. Тетяна Михайлівна не тільки керівник телевізійних процесів, а й справжня жінка, для якої найголовніше – сім'я, діти, а іноді вона ще й кокетка. Я так думаю, що я юна дівчинка. Я думаю, що це… От стільки, скільки я тут працюю, стільки я і учусь. Тому що, ну, от, як би, мені здається, що от я ще багатьох речей не знаю і не вмію робити. Хотя вот, казалось бы, вот 40 лет – это уже какой-то определенный, ну, наверное, возраст. Зараз режисер радіє можливості працювати в художньому проєкті «Недільний сніданок». І вас показують, коли ви себе бачите, ви говорите, як вас звати. З кого ми почнемо? З кого? Хто є такий? З кого почнемо, Жень? Ну, кому ще не можемо сказати? Зараз. Мама. В этой программе принимают участие детки, а детки – это всегда замечательно. И получаешь такой релакс и такой мощнейший заряд энергии, что вот, казалось бы, мы ее пишем, допустим, очень долго, там, в течение дня, и детки приходят разные, но это настолько, ты получаешь огромное удовольствие и такой заряд энергии. Отже, коли людина на своєму місці, розвиватись та рости професійно можна завжди. Тетяну Михайлівну це робить справді щасливою.